Нагадаю коротесенько правила, як власне відбувається наше обирання переможців. Воно передбачає два етапи. На першому етапі голосують автори сайту, яких на цей час є вже близько 500. Голосують, звичайно, не вся 500, але доволі великий відсоток. І внаслідок цього голосування ми отримуємо таку коротку вибірку, власне, короткі списки найбільш читаних книжок. Тобто я наголошую на тому нашим авторам, що варто голосувати не про ті книжки, не за ті книжки, які на слуху, а найбільше, власне, про книжки прочитані. Навіть якщо це будуть книжки, скажімо, там низько оцінені. Окей, все одно з якихось причин автори їх прочитали. Тобто, отже, ми маємо такі короткі списки, вони були оприлюднені на сайті Літакценту 31 грудня. І з цими списками працювало журі. Журі в нас насправді просто розкішне. Впродовж тижня, я його називаю Нобелівським тижнем, можна було прочитати на сайті короткі відгуки журі за книжки в короткому списку по кожній із номінацій. І, власне, сьогодні о 14-й годині журі з'їхалося, зібралося, Львів, Харків, Київ, дискутувало, правда, 4 години, кров'ю і потом виборюючи переможців. Це таке видовище, яке залишається поза кадром для більшості наших читачів, але в мене щоразу є неймовірне бажання десь примостити приховану камеру, тому що воно того варте. Ну, в будь-якому разі ми маємо ці підсумки. Вони несподівані, вони правда несподівані, несподівані для мене абсолютно. Вони дискусійні, але вони такі, якими є. Що ж, важкий це хліб. Журувати літературу, особливо поезію. Цього року важкий, гіркий і відповідальний. Цього року поетичне журі премії «Літакцент» опинилося в дуже непростій ситуації, тому що всі 5 книжок, які вийшли у фінал, дуже різні. І якби «Літакцент» був суто поетичною премією, то я думаю, ці всі книжки опинилися б в різних номінаціях. Муз-поміж настільки різних книжок вибрати найкращу, особливо без дискусій. Ну, ми не надто багато дискутували, Іра тут зможе підтвердити. Але сумніви в нас залишалися до останньої миті. І я зараз, і згідно із порядком оголошення премії, дуже коротко скажу про кожну із цих книжок. І я почну, мабуть, із... А, я, мабуть, представлю їх в такому порядку, в якому вони тут стоять. Перша книжка – це «Листи з Литви, листи зі Львова» Мар'яни Кіяновської, Мар'яни Савки. Це цікавий проект «Тандем», досить незвичний для нашої літератури. Це межовий жанр, і найбільше сумнівів тут викликало те, куди, власне, ця книжка більшою мірою належить. Чи до сфери біографії, якоїсь такої паралітератури, чи це, власне, поезія. Ця книжка, безумовно, є дуже приватна. В ній багато мовиться про речі інтимні і такі, які зазвичай літератори не виставляють на публічний огляд. Я не маю сумніву, що ця книжка залишиться в історії української літератури, але, безумовно, вона має і свою поетичну вартість, не тільки біографічну чи суто людську. Друга книжка – це «Тамплієри» Сергія Жадана, книжка, яка вже встигла трохи нашуміти. Багато хто із читачів, і не лише фанатів Сергія Жадана, вже знає ці тексти, вони вже на слуху. Я скажу про цю книжку лише те, що вона багато в чому продовжує попередню збірку Сергія «Життя Марії», але разом із тим вона є іншою, вона є набагато спокійнішою, рівнішою. В ній нема емоційного надриву, який є в «Житті Марії», а є якась така благородна відстороненість від усіх тих лих бід, які трапляються сьогодні в нашому суспільстві, в нашій частині світу.
Тут є набагато більше історії, ширше поле історичного бачення. І воно, як на мене, поезії Сергія додає якогось такого спокою і ліризму, який у наш турбулентний, неспокійний час усім нам, мабуть, потрібен. Третя книжка – це книга про ліс Леся Белая. Книга про ліс – це дуже концептуальна книжка. Можливо, серед усіх представлених у фіналі збірок це найбільш цілісна і композиційно продумана книжка. Це книга більше про місто, ніж про ліс. Насправді, це ліс очима такого закоренілого містянина. Тобто ліс там є алегорією самого себе, а не якоюсь такою фізичною даністю. Тому, мабуть, це моя приватна думка, але мені здається, що і Галя теж погоджується з тим, що найцікавішими з цієї збірки є вірші, які не про ліс, а власне про місто. Ця книжка багато що може сказати про стан нашого соціуму, зокрема міського, про те, як ми готові один одного пожирати в цих міських джунглях. Четверта книжка – це «Глибина різкості» Ірини Цілик. Це книжка дуже чесна, дуже відверта, дуже своєчасна, дуже емоційна, яка підкуповує в хорошому значенні цього слова правдою, простою правдою повсякдення, яку ми з цієї книжки черпаємо. Книжка, в якій авторка не ховається за ширми якихось літературних схем, кліше, а постає перед нами в своїй неприкритій справжності. Остання книжка, і я вже, щоб не перебирати часу, не в образу Ростислава Мельникова, про неї скажу буквально два речення. Книжка «Апокрифи степу», поета, який рідко з'являється на літературній сцені, це його зібрано-вибране за 20 років. І в цій книжці відчутна якась така ретроспекція, тобто великою мірою, як на мене, ця книжка нас повертає в 90-ті роки, в те, як писалося тоді. Ця книжка, мабуть, найбільш філологічна, найбільш ерудиційна і потребує чи очікує свого дуже фахового, дуже підготованого читача. Отакі поетичні асорті цього року було у нас в фіналі премії «Літакцент року». В фіналі премії оголошує Катерина Миколаївна, якої... І я зараз передаю слово. Конверті, так. Дякую. Всім доброго вечора. Отже, я виконую цю місію, відкриваю цей конвертик. Так, все по-чесному. Вперше я відкрила і побачила. Сергій Жадан, «Тамплієри». Видавництво «Крила Харківська». Отримає диплом, ми йому його передамо, а також сертифікат на купу книжок на 500 гривень від книгарні є, подарунок книгарні є. Доброго вечора. Насправді цього року у номінації «Проза» був теж доволі непоганий склад авторів і книжок. Таня Малярчук, яка своїм романом «Забуття» здивувала, можливо, відходом від своєї попередньої творчості, своєї стилістики, від магічного чи химерного реалізму, до якого ми звикли. Проте у цьому романі лишився і психологізм, і емоційність цієї авторки. Ну, а в центрі уваги, як я думаю, більшість з вас вже знає, образ політика В'ячеслава Липинського. І от взагалі Таня намагається осмислити драму суспільного діяча, українського суспільного діяча, який перебуває у конфлікті, здається, просто з усім світом, і, зокрема, з українським
суспільством, його нелегка доля. Як на мене, це дуже актуально звучить і у наш час також. Тарас Антипович натомість не намагався підкорити якісь інші царини літератури, він залишився у тій жанровій ніші, яку вже, мені здається, цілком успішно посів. Його роман «Померана. Антиутопія», текст на стику антиутопії, фантастики, кіберпанку. Теж, як на мене, дуже влучна алегорія суспільства, яке починає після певних катаклізмів жити уже в таких апокаліптичних умовах, так, суспільство, яке вже не має ніяких цінностей, просто виживає. І оце спроба перетнути кордон, потрапити в інший світ, в інший чудовий, кращий світ, вона стає в центрі уваги цього письменника. Теж, як на мене, цілком вдало йому вдається в межах цього жанру розв'язати конфлікт. Чудовий, також відомий усім вам поет Мирослав Лаюк спробував свої сили у прозі, і його роман «Баборня» от на суд читача цього року. Окей, «Баборня». З'явився те, як собі уявляє Мирослав Лаюк історичне минуле, як він собі уявляє теж драматичні події 20-го століття, намагання проговорити травму цілого покоління радянського світу. В центрі його уваги образ простої нібито, так, радянської вчительки, вчительки біології, але насправді в ній зосереджено всі найгірші, такі навіть демонічні, можливо, людські риси. Спроба показати, як велика страшна таємниця впливає на перебіг усього життя людини, ну, це теж, знову ж таки, на суд читача, наскільки Мирославові це вдалося. І якщо вже говорити про травму, то наступний наш автор Сергій Осока із збіркою малої прози «Нічні купання в серпні» також звертається до тієї самої теми, але його персонаж – це хлопчик-підліток, який згадує своє дитинство, дитинство у селі, отже для нього зображення сільського ландшафту не є самоціллю, для нього насамперед важливим стає протиставити світ села як таку територію, де ще збереглася моральність, де ще збереглися якісь кращі якості людини, там він почувається захищеним із дідусем і бабусею. А у місті він повністю потрапляє в ситуацію залежності, в ситуацію, де всі його комплекси загострюються. І фактично в більшості із новел, які складають збірку, цей конфлікт є основним. Книжка, яку ви тут не побачите, новий роман Юрія Винничука «Цензор снів», також викликав, мені здається, подвійне ставлення. З одного боку, в ньому є все, що ми любимо у Винничука. Це історичний антураж, Львів напередодні під час Другої світової війни, специфічний фірмовий винничуківський гумор, якісь кумедні сцени, є і серйозні, поза сумнівом, епізоди, але в цілому це от той Винничук, якого любимо, знаємо, але це не той текст, який би, скажімо, перевершив «Танго смерті» чи навіть минулорічного «Аптекаря». Вибір журі був непростим, але ми дізнаємося, яким він. Після багатьох втомлених, але мені залишається передати конверт Дарині Миколаївні. Тарас Антипович. Для мене теж несподівана така нагорода. Я, коли ставлю себе на місце журі, я розумію, що значно зручніше і легше відзначати життєствердні книжки, які несуть якийсь позитивний заряд. Я ж написав роман, в якому діють герої максимально віддалені від Бога, і в підсумку вони навіть успішно долають рештки людського в собі. От, тому вони приречені, хоча з іншого боку, можливо, в цьому і полягає хеппі-енд.
від імені всіх літераторів, ну, прозаїків, принаймні, які не явилися, судячи з усього, я дякую «Літакценту» і літературним критикам всім за те, що ви робите свою роботу, попри тотальну зраду і бентегу, і високі комунальні тарифи. Дякую всім. Минулого тижня от тут у нас відбувалася презентація антології фантастики 20-х років. І тоді я звертав увагу, і не лише я з тих, хто тут промовляли, так, про те, що українській літературі досить довгий час бракувало здатності мислити глобально. Так? Тобто уявляти щось в масштабах трохи більших, ніж прив'язка до конкретних реалій, а надто планувати чи уявляти, прогнозувати те, що буде далі. Якщо ми подумаємо про такі жанри, як антиутопія, космічна фантастика, так, ми розуміємо, що цього в нас дуже мало. Я насправді думаю, що це є риса всіх колоніальних, постколоніальних літератур, уява їхніх письменників в цьому напрямку просто не працює. Їм немає сенсу так глобально думати, вони далеко живуть від космодромів, в них немає потреби осмислювати державний устрій, тому що державою керують не вони, і словом, це виливається в відсутність цих жанрів. І якщо ми подумаємо, то антиутопії в нас залишилися десь там в 20-х роках, Пинниченкова «Сонячна машина», так, і ось ці фантастичні романи, які презентувалися в першому томі антології, наші 20-ті будуть в другому томі. Тобто це залишилось там в 20-х роках і почало, що симптоматично, з'являтися знову щойно в 90-х, от від 93-го року, від ласкаво просимо «Щироград» Винничука. Далі ми маємо вже тепер багато спроб антиутопії. Більш вдалих, менш вдалих. От серед них мені виглядає «Померана» якраз доволі-доволі вдалою. Хоча це не зовсім антиутопія, але це типовий роман десь в жанрі, в одному з піджанрів кіберпанку. І насправді це роман світу, який пише, який розказує про світ після катастрофи, і робить це доволі переконливо і доволі сильно. І це страшне передбачення, це одне з можливих передбачень, один з можливих варіантів майбутнього. Звичайно, нехай він стане неможливий, але антиутопії або такого типу романи катастрофи пишуть якраз для того, щоб наголосити, що такий варіант може трапитись, і це страшно. Ми розуміємо, що є міста, в яких, над яких бомбардувальники прилетіли невідомо звідки, і ці міста вже не живуть так, як вони жили колись. Це стосується афганських міст, це стосується Грозного, це стосується Сараєва, це стосується Дебальцево, це стосується Алеппо. І ми нічого не знаємо, або ми вже не думаємо після того, як вони сходять шпальт новин, про те, як вони там далі живуть і чи там ще хтось живе. Оце варіант роману, який показує, як можна намагатися вижити після того, як життя, в принципі, життя міста вже закінчилося. І цей роман, я дуже радий, що вдалося втримати такий баланс, і його не можна однозначно асоціювати з якоюсь одною територією. Це роман про жахливе майбутнє, яке може трапитись в цьому світі будь-яким містом, будь-якою територією. І в цьому його сила. Він, як і кожна антиутопія або кіберпанківський роман, лякає. Цей жанр має бути таким страшним. Крім того, він втягує своїм сюжетом. І дозволю собі не погодитися з тим, що тут немає життєствердних романів. Якщо тут і є життєствердний роман, то це якраз «Померана» Антиповича. Тому що всупереч тому всьому, що там відбувається, всупереч тому всьому, що ситуація доходить до якихось абсолютно жахливих речей, якісь люди там залишаються людьми, знаходять собі сили жити, виживати, і якраз в нього, попри все, я вважаю, фінал оптимістичний. Це не зовсім вписується в канву жанру, але це рішення автора, і я вважаю, що цей роман надзвичайно сильний, і як після довгих дебатів ми встановили, ми всі так вважаємо. Ну, крім того, я дуже радий, що тепер в курсі літератури кіберпанку я можу поставити український роман
який студенти прочитають, і після Філіпа Діка або Вільяма Гібсона скажуть: так, це той самий рівень, це дуже непогано. Вітаю Тараса і вітаю нас. Я почну за віком, з менших до старших. Отже, для найменших читачів у нас тут книжка-картинка «Зубр шукає гніздо» Оксани Були, яка виступила і автором, і ілюстратором. Книжки-картинки – це тренд номер один в дитячій літературі в усьому світі, тому що ми, власне, живемо у добу візуальної культури, і ці книжки будуть, даруйте за сленг, рулити ще років 10 мінімум. І, власне, «Зубр» є дуже гарним, одним з найкращих українських зразків книжки-картинки як жанру. Тому що, ну, ми знаємо всі там метелики-веселки, так, ще радянського часу, це теж, ну, за жанром книжки-картинки. Але саме сучасне переосмислення жанру в руслі світових глобалізаційних тенденцій – це ось книжки на зразок «Зубр шукає гніздо». Наступна книжка для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку – це Катерина Міхаліцина та ілюстратор, знову ж, Оксана Була, «Хто росте у парку». Це книжка гібрид за форматом, тобто там є риси і нон-фікшн, і фікшн. Вона розказує про, ну, власне, дерева, які ростуть у парку, але там є протагоніст, і він… Є художній сюжет і є досить ліричне завершення цієї історії. Власне, цю гібридність можна вважати певним порушенням правил. Такого зазвичай намагаються не робити, але з іншого боку це дає нам досить великий плюс, тому що в нас ще не вироблені такі дуже жорсткі критерії до дитячої літератури, як, скажімо, десь у Сполучених Штатах, де в школу беруть книжки для читання тільки певного стандарту і певного формату. Так, ми можемо дозволити собі цей рівень свободи. І в цих межах це є дуже гарна, власне, книжка, яку б англійською назвали чаптербуком. Тобто книжка поділена на малесенькі розділи, в якій є досить багато ілюстрацій. І вона заслуговує на великі компліменти. Потім для читачів молодшого шкільного і навіть середнього шкільного віку у нас є книжка «13 історій у темряві» Галі Ткачук, яка тут присутня. І, власне, плюс цієї книжки ще й в тому, що це своєрідний кросовер. Тобто іронія, яка там закладена, і гумор, який там закладений, і алюзії, інтертекстуальність, що дуже важливо в дитячій літературі, тому що, знаєте, в нас вважають, що дітям можна писати просто і примітивно. Ні, дітям треба писати так само, як і дорослим, тільки простішими словами. І тут оця вся гра, власне, видно філологічну вчитку авторки, видно, тобто всі такі кількарівної глибини цього тексту, і завдяки цьому цю книжку можуть читати також дорослі читачі, я вам її дуже рекомендую. А величезний плюс цієї книжки у переосмисленні страшилок як жанру. Насправді ця книжка вводить в оману, тому що на ній написано «13 історій у темряві», намальовано якесь моторошне жаховисько, але коли ви відкриваєте, ви регочете від першої до останньої сторінки, тому що це є розвінчання, ну, власне, підміна певних жанрів, і те, що має наганяти страх, насправді цей страх розвінчує, за що книжці, знову ж, величезний плюс. Наступна книжка для середнього шкільного віку – це «Вітер з-під сонця» Оксани Мущевської. Книжка дуже важлива, і її поява є дуже вагома в українській дитячій літературі, тому що автори почали звертати увагу на реалістичну психологічну прозу для читачів середнього шкільного віку. Тобто, якщо раніше у нас домінувала казка, домінувало фентезі, зараз ця книжка привертає увагу до реалізму, до потреби говорити з дітьми чесно, глибоко, з повагою до їхнього емоційного, інтелектуального розвитку, і не брехати йому вічі, казати, що буде все добре, а так, казати, що є ось такі-такі проблеми. Давайте подивимося, чи можемо ми якось з них вирулити. Тобто цю книжку можна відзначити саме за повагу до дитини, за глибину і за глибину психологічного конфлікту. І книжка, напевно,
для читачів 12, а може навіть 14+, це «Солоні поцілунки» Олі Купріянова, Оля тут присутня. Книжка, яка, ну, власне, за формальними ознаками це шкільний роман, але насправді школа закінчується, починається довге-довге літо, і 14-річна дівчинка закохується то в одного хлопця, то в іншого, то вперше цілується, і ці поцілунки солоні не тому, не тільки тому, що вони перед цим їли горішки чи чіпси, а і тому, що, власне, це з журбою радість обнялася, як то каже. І цей роман треба відзначити за, по-перше, за легкість, з якою авторка, це дебют, хоча вона публікувалася раніше в журналі, але саме як книжка і в переробленому вигляді це дебют. І його варто відзначити за легкість, з якою авторка впорується з такими темами. Тому що, ну, як шалений фанат підліткової літератури, я можу сказати, що досі в українській літературі ніхто настільки не створював близького, власне, тінейджерам голосу. Цим підліткам віриш, впізнаєш в них себе, свої дурощі 14 років, і не тільки дурощі, але й якісь хороші речі. І за це, ну, просто браво. Дякую. Конверт. Отже, переможцем сьогодні у нас стає Оксана Вула «Зуб шукає гніздо». Оксана, вам передавала вітання. У нас така зіркова п'ятірка підібралася, і важко було вибирати. Є книжки, які вже відзначені якимись відзнаками і преміями. Є імена, які, ну, просто так знехтувати не вдасться. На них так чи інакше треба звернути увагу. Що було проблематично? Більшість цих книжок – це вибране або найкраще з доробку авторів, або якийсь підсумок їхньої діяльності. Ну, наприклад, книга Микола Рябчука – це підсумкова книга його поки що, підсумкова, як літературного критика. І більшість текстів були написані в 90-ті роки. Що, в принципі, ну, вже є певним недоліком цієї книжки, з нашого погляду, щоб її відзначити. Хоча написано дуже гідно, класно, на рівні. І автор належить особисто, ну, до моїх улюблених, наприклад, авторів. Хоча ця книжка могла би бути і в категорії літературознавства за всіма критеріями. Книга Олександра Бойченка – це, перш за все, це колумністика, не чиста есеїстика. Окремої категорії для колумністики в нас поки немає, хоча жанр і форма – це популярна в нашій сучасній літературі. І Бойченко блискуче пише колонки, він дотепний, гострий, часто незручний автор для читача. Він висловлює непопулярні якісь точки зору і думки. Ну і я дуже люблю Олександра Бойченка. Книга – це теж книга вибраного. Там є вже такі ніби класичні впізнавані тексти Бойченка. Є тексти, які, може, хтось і не читав в електронному форматі. Ну, от вони зібрані під однією вкладинкою на папері. Книга Андрія Бондаря, там ніби і упорядниця, і Ганна Улюра, і ніби відповідально підійшли до оформлення цієї книжки, до того, що війшло під обкладинку. Ну, теж це тексти, які читач, вже з якими міг би бути знайомий, особливо читач Андрія Бондаря, його прихильник. Стиль Бондаря теж всі добре знають, він впізнаваний і улюблений нами автор. І Оксана Забужко. Знову я влізаю в танк. Ще Кебуладзе, так, безумовно, зараз дійду до нього. Оксана Забужко – це теж книга вибраного, зібраного, книга, в якій є інтерв'ю, не тільки есеїстика, есеї там є. Там є якісь колонки, це теж так можна назвати, тексти на злобу дня, написані на замовлення для іноземних видань. Тобто, в принципі, можна би було покритикувати цю книжку за те, що це не є чиста есеїстика, не є чистий зразок жанру, там війшли дуже різні тексти. Але, звичайно, рівень височенний, якби
постаментальність постаті Оксани Забужко не викликає жодного сумніву, її інтелектуальний рівень, її масштабність її мислення, її впізнаваність стилю, це все викликає повагу. І якби ця книжка виграла літакцент року в своїй категорії, то я навіть не знаю, чи літакцент, нагорода літакценту прикрасила би цю книжку, чи прізвище Оксани Забужко прикрасило нашу премію. Тому тут це теж рішення би було з подвійним дном. Ми довго думали. І Вахтанг Кюбуладзе, книга, яка отримала вже єдину, ну і само собою зрозуміло, найвагомішу премію категорії есеїстика в Україні, премію імені Шевельова «Чарунки долі» видавництва «Старого Лева». Як на мене, книга читається дуже складно. Тобто це книга більш вузькопрофільна, нішева для дуже інтелектуально добре підкованого читача. Треба прочитати багато всяких там Гадамерів з Гайдеггерами, щоб вільно читати ці 150 сторінок. Я був знесилений вже на половині книжки, і трудно це дається, хоча безумовно, автор великий інтелектуал, хороший філософ, очевидно, і, напевно, непоганий викладач. Але завдання есеїста полягає в тому, щоб йти до людей, а не відлякувати їх, йти до читача. А тут виходить так, що трудно дається це все діло, процес читання, і заводить зразу за кілька сторінок тебе автор в такі хащі, що ти вже боїшся, що й не виберешся з них. Тим не менше, книга вже премійована, може вона отримає і зараз другу нагороду. Це бо я висловив свою приватну думку, а в нас ще було двоє членів журі. Тому, я думаю, ми можемо оголосити і відкрити конверт. Отже, есеїстика. Сумнівів бути не може. Оксана Забужко. Ми втрьох з Яриною і Настею майже з першого погляду, коли зустрілися, сьогодні визначили, що переможцем стане Забужко. Бо ми знайшли багато, ми не змовлялись до того абсолютно, ми знайшли просто на сходу дуже багато ганджів і претензій до решти книжок. І на їхньому тлі Забужко виглядала таким серйозним Джомолунгмою, такою серйозною, до якої близько ніхто з претендентів не наблизився з тих чи інших причин. Книга ця цінна чим? Вона водночас є якимось таким панорамним ландшафтом чи портретом країни за останні кілька років і суспільства нашого. І водночас вона є цікавим, таким з різних фрагментів складеним автопортретом авторки. І взагалі протитанкові атаки, особливо багато прийомів, ніхто з нас не знайшов. Гідний переможець, як на мене, і переконливий. Дякую. Власне, за 9 років існування літакценту року часто відбувалися дискусії, такі наші редакційні, внутрішні, що, дискусії між журі, про те, що дуже важко оцінювати есеїстику і літературознавство в одній номінації. Цього року ми ризикнули і розділили їх на дві. І, власне, внаслідок цього поділу якось виокремилися, оголилися всі проблеми, які стосуються номінації літературознавства. Ці номінації немає журі. Літакцент залишив за собою право обирати найкращу книгу в цьому жанрі. І, власне, з таким щирим бажанням потиснути руку колегам, які досліджують літературу. Літературознавство залишається цього року без відзнаки, і я, власне, коротко поясню, чому. По-перше, всі представлені книги, так само, як і в номінації «Есеїстика», це збірники статей. Збірники статей в літературознавстві насправді геть непогано, це дуже добре. Але добре це тоді, коли ми маємо з року в рік добротні монографії, які читаються, обговорюються. Але коли ми цих речей не маємо, а маємо тільки збірники, то, власне, треба просто визнати той факт, що літературознавство цього року за великим рахунком не відбулося. І, власне, це треба зафіксувати.
Інша причина, яка десь підсилила теж наше бажання не відзначати літературознавство, жодну книжку з представлених не відзначати, це те, що ці книжки насправді дуже мало доступні читачам. Скажімо, з усієї п'ятірки, це хороша п'ятірка, але з усієї п'ятірки в книгарнях можна знайти тільки дві книжки – Віри Агеєвої і Марка Роберта Стека. Три інші книжки ми, скажімо, користуючись там службовим становищем, просили друзів, колег з Інституту літератури, будь ласка, передайте нам, тому що одна книжка, я маю на увазі Миколу Івницького, доступна тільки в університеті Франка у Львові. І книжка начебто є, але водночас її не існує. Назва є, а книжки немає. Ну, я вважаю, що ми не маємо права її відзначати жодним чином. Власне, далі, щоб не затягувати, я оголошую найдражливішу і найочікуванішу номінацію, вона називається «Золота булка». Я не викликатиму все журі, оцінювали сьогодні всі, просто всі. Я просто назву претендентів, їх було шестеро. Отже, Таня Малярчук «Забуття», Мирослав Лаюк «Баборня», Макс Лівін «Бабине літо», Сергій Комбарянов «Крадії пам'яті», Богдан Логвиненко «Сент-порно», Вахтанг Кебуладзе «Чарунки долі» і Софія Андрухович та Мар'яна Прохасько «Сузір'я курки». Відкриваємо. Неочікувано. Таня Малярчук. Забуття. Таня Малярчук. Забуття. І коментар від журі його висловить Андрій Дроздов. Мене прирекли на цю роль сьогодні. Хоча неправда, я сам викликав вогонь на себе, як це казати, бо ніхто більше не хотів. Що можна сказати? Я взагалі підготував промову, і я думав, конверт відкриють після неї. Але вже відкрили, і я навіть не знаю, що я тепер маю казати. Напевно, треба якось згладити ефект. Отже, книжка отримала серйозну премію, відзнаку вже. Щоб ви і Таня Малярчук не подумали, що ми ніби контри якісь бавимося і хочемо навпаки там висловити зовсім протилежну думку і сказати, що книжка ні на що не годиться. Неправда. Таня Малярчук посідає, в серці кожного члена журі від «Акценту» особливе місце. Це дуже талановита авторка. Від себе можу сказати, що одна з моїх улюблених авторок в українській літературі сучасній. Вона працювала у вибраному від перших своїх книжок стилі, і це дуже добре вдавалося. І за це, власне, вона цими книжками вона зробила собі ім'я і заслуговує на визнання і любов читачів. Останні дві книжки, я би говорив про них, відрізняються від того, що Таня Малярчук робила до того. Це біографія «Випадкового чуда», яку ми безумовно не брали до уваги під час сьогоднішнього обговорення, але вже тоді, наприклад, в мене виникла така думка, що на роздоріжжі знаходиться Таня Малярчук, і вона не знає, як їй далі писати, куди розвиватися. Ця книжка підтвердила цю думку. Хто зважає, що така різка зміна теми, стилю, напряму – це крок вперед? Я вважаю, що це крок вбік і не зовсім переконливий. Це таке тупцювання на місці і ще спроба знайти себе. Книга в жанрі цього такого сучасного історичного роману або псевдоісторичного, вона все-таки вимагає серйозної роботи над матеріалом, над першоджерелами. Історична лінія в «Забутті» про В'ячеслава Липинського, вона прописана все-таки непереконливо, дещо місцями, як висловлювалися окремі члени журі, нагадує Вікіпедію, вона суха, плоска, якась статична така і стереотипна. До чого лінія сучасності ми теж подеколи не розуміємо, вона припасована незграбно і невміло. Але дебати були серйозні, безумовно. Тому що ім'я серйозне, талант, безумовно, є.
Хоча критерії «Золотої бульки» дотримано на 100%. Коли від серйозного автора чекають книжки довго, ця книжка має бути переконливою і відповідати рівневі художньому. Тут є певний такий ефект, момент розчарування. І це дало право нам номінувати Таню Малярчук на «Золоту бульку». Хоча від початку головним претендентом був Вахтан Кибуладзе, про якого я раніше вже висловився. Це неможливо читати взагалі. Я не знаю, чому це видають, це неможливо читати взагалі. Таню Малярчук читати можна і треба, але я би рекомендував все-таки поки що читати раніші книги Тані Малярчук, які виходили до того. І ми чекаємо, безумовно, від Тані хорошої, сильної книжки і впевнені, що вона це зможе зробити. І поаплодуємо Тані Малярчук всі разом. Власне, «Золота булька» – це в жодному разі не погана книжка. Ми це наголошуємо там щоразу, за кожної нагоди і так далі. Це книжка, погані книжки, насправді ми просто їх взагалі не розглядаємо. «Золота булька» – це таке попередження автору, письменнику від критиків. Мовляв, ми слідкуємо і ми знаємо, що автор може краще, автор може значно цікавіше. Ми це бачили і, власне, сьогоднішня булька Тані Малярчук, вона дуже багатьох нас засмутила. Над булькою ми дискутували просто неймовірно довго. Її дуже якось так сумно нам вручати. Але я дуже хочу вірити в те, що вона Таню спонукає написати наступну річ значно сильнішу. І щиро мрію вручити їй літакцент року в номінації «Проза» якогось року з таким, ну, з абсолютним переконанням, що так, це книжка року.